Вітаю вас на годиннику 19:30, а це значить на телеканалі «Орбіта» інформаційна програма «Час новин». Сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь про таке. На конкурс із обслуговування житлового фонду Покровська та селища Шевченко подали документи 5 претендентів. Мешканці двохпід'їзного будинку номер 6, що по вулиці Таманова, ніяк не можуть перерахувати шифер на даху та визначити, чи якісно його покладено. Наскільки прозорий Покровськ, розповіли експерти українського представництва міжнародної антикорупційної мережі Transparency International. Батьки першачків на поготові. До кінця травня, згідно місця реєстрації, приймаються документи до навчальних закладів. Покровські спортсмени з інвалідністю взяли участь у чемпіонаті України з настільного тенісу і потрапили в десятку кращих гравців. В середині березня житлово-комунальним відділом було оголошено конкурс на призначення управителів спільним майном багатоквартирних будинків Покровська і селища Шевченко, мешканці яких не створили ОСББ і не вибрали форму управління. Напередодні конкурсна комісія розглянула заявки претендентів. Хто має бажання обслуговувати житловий фонд, розповість Евеліна Шелест. Рівно о 10 ранку члени комісії, до складу якої увійшли представники міської ради, житлово-комунального відділу та ЦИЗу, розпочали розгляд пропозицій, що надійшли на конкурс. Умовно, житловий фонд міста розділено на 5 частин, і кожен із учасників конкурсу претендував на одну з них. Інформація про оголошення конкурсу була розміщена у газеті «Маяк» та на сайті Покровської міської ради 14 березня. Надійшло 5 пропозицій для участі у конкурсі. Пропоную по порядку відкривати. Давайте кожний конверт і переглянути на ярко. Оформлено все належним чином, передбачено конкурсною документацією, всі вимоги витримані. Головне, що у нас внутрі, правильно? Снаружи то таке. Члени комісії по черзі розглянули кожен із наданих пакетів документів. Обслуговувати житловий фонд Покровська виявили бажання 4 фізичних особи-підприємця та нинішня керуюча компанія «Комфорт». Примітно, що усі 4 ФЛП були створені буквально за кілька днів до конкурсу. Яку назву має ваше підприємство і скільки воно вже працює на ринку послуг ЖКГ? Ну, наше ФЛП вновь создане. Ну, сотрудники, которые работают, они работают уже более 30 лет. Это был ЧП «Стройинвестсервис», потом ЧП «Комфорт». Как бы, то есть... Ви теж організувалися, ваше підприємство, тільки от напередодні цього конкурсу. До цього підприємства, як такого, яке обслуговувало, не було теж? Ні, не було підприємства. Згідно наданих документів, у кожного підприємця працює від 6 до 14 найманих працівників. Є адміністративні приміщення, у деяких і техніка. Кожна з 4 підприємниць має досвід роботи у сфері житлово-комунального господарства та пройшла навчання за спеціальністю менеджер-управитель житлових будинків. Уставні фонди ФЛП складають по кілька тисяч гривень. На рахунку 52 тисячі. Ну, якщо потребується, значить, будемо переглядати, да, збільшувати. Скільки на рахунках у вас? Ну, в даний момент, на даний момент, це около 44 тисячі гривень. Ну, ми сподіваємося, що наші сотрудники, зараз ми заключили підрядні договори, вони зараз вже виконують роботи необхідні, тобто как бы, будуть движення средств. Сподіваємося на допомогу міських властей в виді виділення матеріалів. Також учасники конкурсу надали свої пропозиції щодо тарифів. Практично у всіх вони наполовину більше від тих, що діють сьогодні. Ось таку вартість за обслуговування одного квадратного метру житлової площі пропонує один із конкурсантів. Лазурний – 3, 3,51, лазурний – 5, 3,13, лазурний – 6, 3,14, лазурний – 8, 3,11. Нам пояснили, що керуюча компанія має право встановлювати власні тарифи. Якщо людей вони не влаштовуватимуть, вихід також є. Справа в тому, що мешканці багатоквартирних будинків мають право скласти протокол загальних зборів і звернутися до управителя, що до іншого управителя, який їм надасть ту або іншу послугу. До речі, всі 4 підприємниці раніше працювали у керуючій компанії «Комфорт». Ну, я робила майстром на цьому підприємстві. Працювала майстром на участки. А де? В «Стройинвестсервісі» чи по «Комфорті».
Члени ж комісії зазначають, нічого дивного у цьому немає. Розглядають усі документи, які надійшли на конкурс. Ми указували в переліку наших документів наявність досвіду роботи. Те, що вони працювали разом або не разом, це якби не передбачено нормативною базою, що ми повинні це виявляти. Ось. А вже ознайомившись більш детально з кожним документом, з кожною конкурсною пропозицією окремо, можна буде зробити якісь виводи. Комісія розглядала документи кілька годин. Результати конкурсу повинні оприлюднити впродовж 10 робочих днів, після чого їх буде винесено на розгляд виконкому. А поки визначаються управителі для всього житлового фонду, нашу увагу вже другий тиждень привертають мешканці будинку номер 6 по вулиці Таманова, які не можуть дійти спільної думки зі своєю керуючою компанією. Люди кажуть, в їхньому будинку тече дах, хоча за документами його полагодили. Обслуговує цей будинок приватне підприємство «Комфорт», і саме його представників вважають винними у всіх своїх бідах. Чи ремонтували крівлю, хто і коли, мої колеги спробували розібратись. В цьому будинку вже більше півстоліття, і старожили не пам'ятають, щоб тут колись капітально ремонтували дах. Сучасна історія покрівлі, виражена в трьох кольорових гамах, свідчить про те, що старий шифер, а він найтемніший, розбавлений двома відтінками сірого. Трохи світліший – той, що міняв свого часу Реал Сервіс. І найсвітліший – тут зовсім недавно. Його поклала керуюча компанія «Комфорт». Цей шифер і спричинив сварки. Мешканці будинку переконані – обсяги виконаних робіт зовсім не ті. Как можно 40 штук за полтора часа поставить шифер? Вы согласны? Тем более у них не было инструментов. Машин никто не видел, что они привозили. Люди бы видели. Ну, это ж не то, что там иголку привезти и все. Ну, это ж 40 штук, можно ж было бы увидеть. Людмила Михайлівна скаржиться, що через неякісно виконані роботи дощова вода тече по стінам під'їзду. А ще нам показують квартиру на першому поверсі. Тут теж вогка. Господиня стверджує, у цьому теж винен дірявий дах. Когда идет дождь, вот дождь прекратился, убрала тазики. А так тазики стоят, так это первый этаж. Мешканці будинку номер 6 по вулиці Таманова стверджують, всі документи про ремонт даху підроблені. Комфорт обдурив їх, і 40 нових шиферин на їхньому будинку немає. Дело в тому, що покажіть нам, що ви нам поміняли, давайте считати. Вони не считали. Ми задаємо вопрос. Ну, я не знаю, как доказать. Я говорю, что нам Тимошенко меняла. Тимошенко, привезите Тимошенко. Я думаю, она скажет честно. В этом доме мы тоже работали, по-моему, в 2014 году. Производили ремонтные работы частично. Работы были выполнены, подписаны жителями акты. Но так как в доме старший дом маленький, старшого дома не було, підписували той квартирою, над якою виконувалися ремонтні роботи. Ми намагаємося розібратися. Згори ще видно, що де-не-де листи шиферу відрізняються за кольором. Запрошуємо Сергія Федорова. Той починає рахувати листи, їх близько 40. Показує ще пару листів, залишених його людьми на горище. Стверджує, ми зробили все, що повинні були. Я не говорю і не оправдуюся від того, що крыша в идеальном состоянии. Она у нас, мы ее даже поставили на капитальный ремонт, она у нас стоит на 11 по очереди. В зависимости от финансирования, если будут в бюджете деньги, мы эту крышу будем делать. Если нет, значит на следующий год будет она по очередности идти. Зараз інтереси будинку номер 6 представляє Людмила Телятникова. До цього старшого будинку була інша жінка, вона ж і приймала виконані комфортом роботи. Мы тогда насчитали, у нас мы посчитали тогда с жителем 37 листов у нас было целых и подрезки. Що стосується квартири на першому поверсі, де сліди вогкості, винуватець їх балкон другого поверху, там, де кріплення, руйнується кладка. Видите, где затекает именно конкретно? У нее по стене течет. Мы разговаривали, но она говорит, что там, скажем так, трудный жилец, мы к нему направили письмо с рекомендацией выполнить необходимые работы, и тот материал, который ему будет необходим, допустим, тот же цемент, либо какой-нибудь клей мы можем водоотталкивающий ему предоставить, чтобы он заделал, чтобы не текло и не размывало стенку, и не текло людям на первый этаж. Ждем ответ, я думаю, мы, если не будет никакого ответа, мы договорились, что
тогда, может быть, мы приедем, когда мы будем делать здесь приямки. Мы договорились, что совместно с жителями мы будем делать. Они будут оббивать, а мы уже будем здесь штукатурить то, что надо. И сразу же сделаем тогда, поштукатурим балкон. Поспілкувавшись наодинці з представниками двох сторін, просимо їх провести спільний діалог. Але розмова переходить в незрозуміле русло, де під рахунок шиферних листів у кожної сторони свій. Рахувати разом у них чомусь не виходить, і подальший діалог заходить в глухий кут. Комфорт стверджує, шифер ми міняли і зробили все якісно, тече не дах. Мешканці стверджують, листів пішло не 40, а менше, а вогкість – тому аргумент. І певна, цей діалог триватиме ще довго. Як українці можуть зробити свої міста прозорими? Примусити місцеву владу бути підзвітною суспільству? Що було зроблено муніципалітетами для того, аби громадяни мали доступ до інформації про розподіл бюджетних коштів, нерухомості та землі? Які міста є найбільш відкритими і як виглядає на їхньому фоні Покровськ? На всі ці питання напередодні відповідали експерти українського представництва міжнародної антикорупційної мережі Transparency International під час зустрічі із громадськістю Покровська. На захід, який пройшов у центральній бібліотеці, запросили керівників комунальних підприємств та установ міста, представників міської влади, громадськість. І всі місця у залі були зайняті, адже тема зустрічі досить цікава – оприлюднення рейтингу прозорості 100 найбільших міст України. Як зазначили експерти українського представництва міжнародної антикорупційної мережі Transparency International, їх програма спрямована на те, аби підвищити прозорість місцевої влади. Прозорість – це щоб все було видно. Якщо є якісь корупційні ризики, їх стає більш видно. І тоді місцеві активісти, якщо вони бачать ці ризики, то вони можуть це оскаржувати, протестувати і виявляти, власне, знищувати ці корупційні ризики. Над розробкою методології досліджень разом із експертами Transparency International працювали іноземні інвестори, українські підприємства та соціальні підрозділи міських урядів. У нас є методика вимірювання прозорості, вона складається з 13 сфер і всього в ній є 91 індикатор. Це такі сфери, як закупівлі, комунальні підприємства, бюджетний процес, освіта, саме фінансові сфери і є нефінансові, наприклад, там відкритість інформації про житлову політику, про соціальну політику та навіть про робочий план і графік мера і взагалі міської ради. Серед 100 найбільших міст України досліджували і наш Покровськ. Зараз він за показниками не входить навіть до перших п'ятидесятків і займає лише 89-ту позицію, набравши 28 балів із 100 можливих. Представники Покровської міської влади зазначають, Покровськ займає позицію аутсайдера тимчасово. Ми сконцентруємо увагу на всіх цих показателях. Сьогодні ми якраз зібрали всіх руководителів відділів, служб, комунальних підприємств, для того, щоб вони лично услышали, наскільки це важливо для міста, да, що прозорість – це не просто якийсь показатель ефемерний, це якраз дозволяє інвесторам зрозуміти, що міст інтересен для них, як для інвестицій. І путем виконання всіх цих рекомендацій тепер будемо йти займати більш почетні місця і в подальшому сподіваємося, що інвестори це побачать. Як зазначив Олександр Прозоров, зараз запрацював оновлений сайт Покровської міської ради. В планах зробити так, аби будь-яка інформація була доступною кожному мешканцю. Також під час зустрічі фахівці Transparency International запропонували нашому місту свою консультативну підтримку у вирішенні будь-яких питань. Це ще не всі новини інформаційного випуску. Далі ми розкажемо про таке. До кінця травня, згідно місця реєстрації, приймаються документи до навчальних закладів. Спортсмени з інвалідністю взяли участь у чемпіонаті України з настільного тенісу. Гаряча пора для батьків майбутніх першокласників вже починається. Їм потрібно визначитися із навчальним закладом, у якому дитина робитиме перші кроки українських знань. Тож, як записатися у перший клас в 2019 році? В які терміни і які документи для цього потрібні, цікавилися мої колеги. Реформа освіти йде повним ходом. І у батьків майбутніх першокласників дуже багато питань. Як проходитиме процедура запису до школи? Чи потрібно обирати освітній заклад, закріплений за місцем проживання? Які документи необхідно зібрати? Тож сьогодні, за роз'ясненнями, ми звернулись до Покровського міського відділу освіти. Як пояснила головний спеціаліст з питань загальної і середньої освіти Наталія Шабатюк, дійсно існує декілька особливостей вступного процесу.
Діти, які мають право на перше чергове зарахування, це діти, які проживають на території обслуговування закладу освіти. Зарахування до закладу освіти відбувається відповідно до заяви батьків. Заяви ми приймаємо, наші навчальні заклади приймають до 31 травня. У разі, якщо кількість поданих заяв перевищує кількість місць у таких класах, відбувається жеребкування. Жеребкування ми проводимо в закладах загальної середньої освіти з 5 червня по 10 червня. Керівник міськво Марина Голуб підкреслила, забезпечення середньої освіти громадян України – це першочергове завдання як батьків, так і влади. До набору учнів у перший клас відділ освіти відноситься дуже відповідально, тому що це кошти, які мають бути сплановані, наприклад, для придбання меблів, для придбання методичного обладнання для нової української школи. І для того, щоб у нас було розуміння, скільки класів саме ми можемо відкрити, скільки нам на це потрібно педагогічних кадрів і усього іншого. Дотримання ж термінів подачі заяв сприятиме раціональному розподілу дітей у загальноосвітніх закладах міста. Цього року планується відкрити 31 перший клас, тоді як минулого було 33. Але цифра ця не остаточна, адже існують окремі категорії сімей, котрі поки що не визначилися із місцем перебування. Існує і такий варіант, що деякі будуть чекати навіть до останнього дня, майже до 1 вересня, і можуть прийти до школи і напередодні свята першого дзвоника. Звичайно, всіх дітей ми маємо охоплювати навчанням, тому ми будемо брати їх у будь-який час. Марина Олександрівна відзначила, що вже рік освітня галузь працює у рамках реформи «Нова українська школа» і висловила сподівання, що вона матиме позитивний результат вже у найближчому майбутньому. Серед усіх видів спорту, які активно розвиваються у Покровську, одне з почесних місць займає інваспорт. Покровські спортсмени з інвалідністю досить успішно виступають на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів, повертаючись додому із призовими місцями. Нещодавно наші земляки взяли участь у чемпіонаті України з настільного тенісу. І про те, наскільки успішно їм вдалося виступити, розповіли моїм колегам. На чемпіонат України з настільного тенісу серед спортсменів з інвалідністю, який проходив у Чернігові, зібрались найсильніші представники цього виду спорту з усіх куточків України. У складі Донецької області на турнірі виступали і троє наших земляків. В категорії візочників кращого результату добився Павло Сагіров. У важкому фіналі він поступився першим місцем спортсмену із Одеси і зайняв другу сходинку. Павло говорить, він повторив результат минулого року, а до перемоги не вистачило трохи впевненості в собі, спортивного та ігрового досвіду. Чуть не хватило, може, психологічно, або ж, не знаю, як би, може, опит. Треба більше тренуватися, все одно будемо трудитися, буду старатися, і щоб на наступний рік бути першим. У тій же категорії серед більш ніж 20 тенісистів шосту позицію посів наш Віталій Байрамшин. Займаюся пару років настільним тенісом. Ну, на даному чемпіонаті України призових місць не зайняв. Ну, отримали великий досвід. В цьому році суперників було більше на порядок і сильніше. Всі займаються з тренерами. От. Там Івано-Франковська школа дуже сильна, там чемпіони, паралімпійські чемпіони. От. Ну, будемо трудитися. А от серед людей з вадами опорно-рухового апарату Микита Рубцов став п'ятим. Це досить гарний результат, враховуючи те, що змагатись йому довелось із набагато досвідченішими спортсменами. В моєму класі було 4 майстри спорту, 2 паралімпійських чемпіона і 1 чемпіон світу. Я зайняв 5-е місце, можна було поборотися і виграти в призи, вийти, ну не вийшло. Будемо працювати, тренуватися. Привітати одних з найкращих тенісистів України прийшли директор ДЮСШ Ігор Юркін, а також виконуючий обов'язки керівника міського центру «Спорт для всіх» Анатолій Мотузенко. Останній зазначив, у місті пишаються досягненнями спортсменів з інвалідністю і обов'язково докладатимуть максимум зусиль, аби поліпшувати матеріально-технічну базу для тренувань. Планируємо в ближайшее время рассмотреть этот вопрос и по заявках їхніх, там все є. У нас і крани, і сачки, і м'ячі настольного тенісу, ну, все у нас буде.
Зараз у спортсменів напружений тренувальний графік. Вони готуються до чергових стартів відкритих чемпіонатів різних міст, де планують показати стабільно високі результати. Їх легко знайти, з ними цікаво спілкуватися, але важко вмовити на інтерв'ю. Заробітчани поза законом – не рідкість у сусідній Польщі. Про складності в пошуку роботи, відсутність правового і медичного забезпечення, підступність польських і українських роботодавців, плани на майбутнє – піде мова у черговому сюжеті із циклу програм «Вдома краще». А ми зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Бережіть себе. До побачення.